У Бердичеві розпочали роботи із поточного ремонту міських доріг. Визначено перелік і комісійно обстежено 35 вулиць. Дорожні ремонти уже розпочали. Правда, втрутилась і внесла у планування свої корективи дощова погода. Асфальтобетон нашого випуску, з нашого асфальтного заводу Садкіні-Згурці. А люди, частково житомирські, частково бердичівські спеціалісти. Зараз порядка 34 чоловіка зараз у нас у бригаді. Ще підбираємо трошки людей. А наскільки даєте гарантію цього латкового? По-різному буває. А так ми підписуємо на 3 роки, а стоїть воно, як за погоди зробиш, то 10 років стоїть. Із міського бюджету на поточні ремонти виділено 5 мільйонів гривень. З'явились свіжі латки на Шевченка, Карастоянової, Героїв України. Із підсипкою і грейдеруванням відремонтовано наступні вулиці. Це вулиця Котляревського, це вулиця Спартаківська і частина вулиці Січових Стрільців від Трудової і до кінця. Ми попередні роки робили від Котовського до Трудової, а зараз повністю вулиця буде зроблена в Щебні, в Отсєві, тобто для зручності. Там дороги такої нормальної не було ніколи. Це ми вже зробили. Услід за поточними на літо планують капітальні ремонти доріг. Так виготовлено 11 проєктів на суму 33 мільйона гривень із Державного дорожнього фонду та передано на погодження. Розпорядником коштів цих є облдержадміністрація, відповідно їхнє управління транспорту. Поки що цей перелік зі слів представників облдержадміністрації знаходиться на погодженні в Укравтодорі. У переліку 11 вулиць, які підпадають під капітальні ремонти, кілька найбільших проєктів – вулиці Житомирська, Вінницька, Здоров'я. По Житомирській, по Вінницькій теж будуть великі ділянки покриватися сплошним асфальтом. Там проєкти великі, 7-10 мільйонів. Це такі два найбільших проєкти, тому що найбільше вулиці найбільш загружені, і їх треба вже зробити нормальний капітальний ремонт. Далі вулиця Олімпійська, це там, де двойка ходить, це від Роскової до Парижської комуни, передбачено асфальтування. Горько-Маріїнська, теж частина там вулиці передбачено сплошне асфальтування. Це по всіх вулицях тут сплошне асфальтування. Провулок Пляжний, вулиця Варварівська частина, це від Житомирської по 7-й будинок. Частина вулиці найбільш така розбита. Олега Рахутуна будемо продовжувати, щоб від там, де ми закінчили попередні роки, до кінцевої зупинки автобуса. Далі Зоряна, це частина вулиці від бившого Кирпічного, де ми робили ремонт, і до перехрестя з вулиці Трудової. Сплошне асфальтування. І Цадика, це від Ріфа і майже аж до залізничного переїзду, що дасть можливість в майбутньому продовжити маршрут номер 5. Окрім того, зі слів Сергія Онофрійчука, планується асфальтування внутрішньобудинкових проїздів. Це 21 об'єкт, що знаходиться на балансі ЖЕКу номер 7. Завдяки сприянню народного депутата Олександра Ревеги виділено на внутрішньобудинкові проїзди асфальтування більше 4 мільйонів гривень, і ці вже роботи потихеньку теж починаються. Це 21 об'єкт, будинки, які на балансі ЖЕКа номер 7. І також має бути продовжений капітальний ремонт тротуару по вулиці Паризької комуни. Оце такі задачі мінімум, які стоять на сьогоднішній день.